звучить державний гімн України. Шановні друзі, шановні хвилини мовчання загиблих воїнів ВПО. Шановні болівальники, на полі суворо забороняється використання піротехнічних засобів. До вашої уваги склад команди «Нива» Вінниця. Біла форма. Ворота номер
перший та Бійчук Максим. Номер другий Кохлов номер 7 Тенерінський Олександр. Номер 11 Маляренко Ігор. Номер 12 Преус Даніл. Номер 17 Катрук Тенік. Номер 10 Осадчий Дмитро. Номер 23 Поречук Олександр. Номер 24 Гапак Ковінц. Номер 31 Апреєв Сулі. Вітаємо Верховну область склад команди Лися Житомир. В воротах номер 1 Михайло Дмитро. Номер 2 Олег Охрименко. Номер 7 Дмитро. Номер 19 Сергій. Номер
Ha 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 ha
Come on.
Дмитро Гривецький номером 2, Шевчук Дмитро. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Посчитаем за три часа с рахунком 0-1 на користь команды «Нива» Вінниця. Шановні вболівальники, до вашої уваги склад команди «Нива» Вінниця. Номер 1 – Бабійчук Максим. Номер 2 – Кохлов Вадим. Номер 7 – Темирівський Олександр. Номер 11 – Маляренко.
Kazimira stali komandy Niemiec Zanus Grabcia, pod numerem 12 Brał Sadrysa, na polu Zeusa Radecki, Paweł Wielek, Wrocławski Jarosław. Numer 16 Bryszczuk Timofij, numer 17 Katrut Denis, numer 19 Osadczyk Mikro, numer 23 Borysuk Aleksander, numer 24 Zachal Kulins, numer 30 Elwin Andrzejew Serbii. Witajmy opuszczony skład komandy Polisia Żytomer. Numer 1 Mikiejew Mikro, numer 9 Ochrymenko Ale, numer 2 Szewczuk Mikro, numer 19 Onyszczuk Sergii, numer 20 Kubelki Mikro, numer 11 Zaczkowski Maksym, numer 4 Michalinko Witali, номер 8 Миколаїв Євген, номер 6 Кузнєцов Євген, номер 10 Олексієнко Ігор, та замість гравця під номером 14 Дончика Дмитра на полі з'явився гравець під номером 22 Галохов Валерій. Головний арбітр матчу – Борис Владислав, місто Київ, асистент арбітра – Алабут Володимир, місто Київ, та Федорак Юрій, місто Івано-Франківськ. Четвертий арбітр – Михайлюк Артем, місто Київ, спостерігач матчу – Власенко Едуард, місто Львів. Вболіваємо за Полісся! Ah!
Шановні журналісти, після матчу прес-конференція відбудеться за 10 хвилин після закінчення матчу біля центральної лінії поля. Другий м'яч у ворота команди Бориса забив гравець під номером 17 Катюк Бенис. Шановні вболівальники, на трибунах присутній Олег Авдіш.
syn Zajek z Jedełcia Antusza. Szanowny generalny kibic Bywajca Zemina u składzie komandy Miwa Wilica. Zamiast wraca pod numerem 19 Osaczów od metra. Na polu zjawiająca nawet pod numerem 4 Tuwijenko Aleksander. Thank you.
Відбувається заміна у складі команди Мива Вінниця. Замість гравця під номером 11 Маляренко Ігоря виходить на поле гравець під номером 10 Ясков Максим. Thank you.
Открывайся, десятка! Відбувається заміна у складі команди Нива. Замін гравця під номером 24 Ренгато Кроміса. На полі з'являється гравець під номером 20 Заваравич Дмитро. Thank you.
відбувається заміна у складі команди Мігла Вінниця. Замість гравця під номером 17 Катрюка Дениса на полі з'являється гравець під номером 34 Карвацький Андрій. Thank you.
Thank you.
Шановні журналісти, запрошуємо вас на...